Сцена на площі «Польський ринок» у Кам'янці-Подільському порожня. Фестивалі відмінені. Замість гостей біля старовинної ратуші – лише пам'ятник туристу роззяві. Туристичний сезон довелося відкривати онлайн, каже заступник міського голови Вадим Савчук. Все-таки ми привернули увагу великої кількості людей, які полюбляють наше місто, людей, які, можливо, ще ніколи в Кам'янці-Подільському не були. У всіх соцмережах, розповідає директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Петро Гаврилюк, розмістили екскурсії онлайн та заходилися втілювати проєкт «Туристичне знакування». Проєкт має таке загальноєвропейське визнання вже, він відомий в усьому світі. По території міста, по туристичних маршрутах будуть розміщені вказівники, туристичні пілони, інформаційні таблички. Коли карантин у державі пом'якшили, в Кам'янці-Подільському відчинилися два музеї «Просто неба». Це старий замок Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника та музей мініатюр замків України. Працівник музею мініатюр замки України Олег каже, звичних прибутків після відновлення роботи заклад немає. Музей відвідують одиниці. Вже другу неділю ми працюємо. Порівняно з як раніше до карантину, то зараз мало. 5-6-8. Статистика відвідувань дуже мала. В середньому десь замок сьогодні відвідує близько там. Протягом дня близько 30-40 осіб. Вихідні чуть більше. В цей період того року було тисячі і тисячі туристів. Заступник міського голови Вадим Савчук розповідає, готелі, хостели, заклади харчування та музеї, художні галереї в приміщеннях зачинені. З його слів, бюджет Кам'янця за час карантину не наповнився, а втратив. Близько мінус 30 мільйонів гривень не до надходження в бюджет. Сьогодні Кам'янець-Подільський в великій частині потерпає від того, що і туристичний напрямок повністю зупинений. Міжміського сполучення немає. Заступник міського голови каже, в місті і районі спалах інфікування коронавірусом. Хвороба прогресує, з кожним днем випадки захворюваності трапляються. І сьогодні важко сказати, як далі ми будемо діяти в плані розвитку туризму. Вадим Савчук припускає, хворіють контактні особи, інфікованих ще на Великдень краян. Тому, каже, надіслали рекомендаційного листа Духовній Раді з проханням проводити богослужіння онлайн. Ті контактні особи, які попадають в коло аналізу, підтверджують, що в них є. Коли за вихідні в місті та районі кількість випадків ковід не збільшуватиметься, в Кам'янці планують відчинити решту музеїв. Петро Гаврилюк каже, в усіх закладах здійснюватимуть дезінфекцію та уникатимуть скупчень відвідувачів. І обробка рук санітарна, і масковий режим, і не таке ще й масове відвідування, все-таки буде якесь певне обмеження на вході. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.